Розвів багаття просто посеред квартири. В Дніпрі мешканці багатоповерхівки наполохав стовп диму, який став наповнювати один з під'їздів. Одразу кілька бригад рятувальників скерували до місця надзвичайної ситуації. Виявилося, що густі клуби диму йдуть із квартири на першому поверсі. Вогнеборці намагалися достукатися до власників помешкання, втім ніхто не відчиняв. Проникнути в помешкання вдалося лише після приїзду патрульних. З'ясували, що в квартирі знаходився чоловік, який вирішив зігрітись незвичайним способом. Оскільки в помешканні відімкнули світло і газ, мешканець вирішив розпалити дрова в каструлі. Поруч він змайстрував імпровізовану витяжку, втім задум виявився провальним. Сусіди ж розповіли, що подібні інциденти в цій квартирі трапляються часто, а на чоловіка, якого вважають небезпечним, вони навіть подавали заяву до поліції.